Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Понад 3600 ковідних хворих зафіксували в Україні за попередню добу. Найбільшу кількість нових випадків діагностували у Києві, Вінницькій, Волинській та Дніпропетровській областях. Натомість подолали хворобу 1310 людей. В нашій області виявили 196 недужих на корону. Подолали хворобу в 5 менше. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині з початку пандемії лабораторно підтвердили ковід у більш як 140 тисяч мешканців. Автотроща на Запорізькому шосе. У Дніпрі десь о 8 ранку на перехресті вулиць Джинчарадзе та Запорізького шосе зіткнулися два легковика. За попередніми даними, БМВ виїжджала з провулка Джинчарадзе на Запорізьке шосе. У цей час автівка Ауді рухалася по шосе в бік житломасиву Тополя. Від удару Ауді розвернуло і вщент розтрощило капот. В аварії постраждали троє – водійка БМВ і водій та пасажир Ауді. З місця ДТП їх забрала швидка. Деталі аварії з'ясовують правоохоронці. Коноплі на понад 55 тисяч гривень знайшли поліцейські в Криворізькому районі. Як з'ясували правоохоронці, 40-річний чоловік вирощував нарковмісні рослини на території власної земельної ділянки у селищі Софіївка. Кущі конопель вилучили і направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження. Триває слідство. Підтримати та допомогти. У Дніпрі відбувся форум «Маленькими кроками на зустріч один до одного». Головна мета – об'єднати та допомогти родинам загиблих героїв пережити біль втрати. Учасники форуму не тільки змістовно і цікаво провели своє дозвілля, але й поспілкувалися з психологами. Такий захід пройшов вже вдруге. Його організувала громадська організація «ТАПС Україна» за підтримки Дніпровської міськради. Загалом у Дніпрі 234 родини загиблих атовців. До цього річ форуму долучилася понад сотня учасників. Зробили формат трішки по-іншому, більш такий сімейний. Звузили площу, де ми збиралися, це теж було на відкритому повітрі. Розбавили більше майстер-класами, щоб було і для тіла, для здоров'я, для тактильного щось, для рук, робота руками, робота головою, коли арт-терапія, да, і руки там підключаються. І, звичайно, були лінійки психологів. Можемо бути корисні один одному. І чим корисні? Тим, що ми можемо щось робити один для одного. Цей, у нас в цей раз був такий і заклик, і такий лозунг наш в цьому форумі «Світ до свого по своє», тому що це те, що кожна людина, зокрема того, що в неї є втрати, це просто люди, які щось можуть і щось можуть робити один для одного. У Кривому Розі пройшла спортивна руханка «Вперед до висот Олімпу». Її присвятили до Дня фізичної культури та спорту в активному парку. Його відкрили два місяці тому, і він став першою інтерактивною локацією для активного дозвілля. Головна фішка спортмайданчика – вказівники з QR-кодом. Людина наводить телефон на спеціальний стенд і бачить зірок українського спорту та шоу-бізнесу, які показують вправи різного рівня складності. Таких активних парків в області 18. Найближчим часом відкриють ще 20. Спортом повинен займатися кожна людина. І ми для себе це робимо, щоб ми були здорові. Різні мероприятия проводимо кожен день в парках, в парку Міршавцева, в парку Гагаріна. Тут показательні виступи проводять федерації, проводять спортивні клуби. Почесті найкращим. У Дніпрі нагородили переможців та призерів 16-х паралімпійських ігор. На змаганнях у Токіо 20 спортсменів Дніпропетровщини вибороли 18 медалей. Вдома паралімпійців та їхніх тренерів привітали зі спортивними досягненнями і вручили премії та цінні подарунки. Як вітали героїв, розкажуть наші журналісти.
На шиї дніпровської легкоатлетки Оксани Бутурчук красуються 3 срібні медалі. На своїй четвертій паралімпіаді вона фінішувала другою на дистанціях 100, 200 та 400 метрів. Спортсменка каже, на змаганнях у Токіо навіть не сподівалася на такий результат. Від мене особливо вже ніхто нічого не чекав через травму. І так, може, взяли як авансом на ці паралімпійські ігри. Але мені вдалося взяти 3 медалі. Дуже приємно вітання і особливо те, що оцінили наші здобутки. Дуже дякую і, повірте, це надихає на бажання далі виступати і захищати наш регіон і нашу країну. А ось так блищить золота нагорода іншого легкоатлета-паралімпійця Владислава Загребельного. У стрибках у довжину він виграв із результатом 6 метрів 59 сантиметрів та встановив рекорд Європи. Вдача була, і я знав своїх суперників, я дивився на їхні стрибки, на відео там різних в інтернеті теж, якби там ізучав. І тому із тренерами була дуже велика робота. Нове робили, щось старе прибирали, тобто шукали такі оптимальні варіанти для тренувань. Дніпрянин зізнається, був вражений домашнім прийомом. Це надихає на нові спортивні звершення. Насправді приємно те, що наші перемоги і виступи, вони знайшли відгук у серцях просто українців. Нам багато просто людей писали, там і рідні, і знайомі, і зі школи, і з там старих робіт. Також хлопці зато нам присилали відео, які поздоровляли. Ось це дійсно дуже важливо було для нас. До такої уваги не звикла ще одна героїня Токіо – метальниця Анастасія Москаленко. На дебютній для неї паралімпіаді спортсменка стала найкращою у штовханні ядра. Її результат – 7 метрів 61 сантиметр. Це новий паралімпійський рекорд. Дуже рада була, що вдалося вибороти цю медаль, схватити її в буквальному сенсі, вирвати. Представники Дніпропетровщини змагалися у 7 видах спорту та завоювали 18 медалей. Це дорогого коштує, заявляють фахівці. Наш регіон Дніпропетровський завжди лідер в паралімпійському движенні. І на цих паралімпійських іграх у нас Дніпропетровська команда була найбагатослідною серед всіх регіонів України. І результати наші дніпровські високі. За перемогу в паралімпійських іграх та високу спортивну майстерність голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту вручив паралімпійцям премії, а їхнім тренерам – цінні подарунки. Я сам спортсмен, мені складно градувати паралімпійці чи не паралімпійці. Я вважаю, що вони всі спортсмени одного рангу. У кого-то сложності, у кого-то не сложності. Вони виступили достойно, показали результат, один із лучших. Наша область має гордитися нашими спортсменами, які дають такий результат. Щасливу мить зафіксувала загальне пам'ятне фото. А незабаром спортсмени знову розпочнуть тренування. Готуватимуться до паралімпіади у Парижі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. Нагадую, ще більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.